Доброго часу нашим слухачам, підписникам. Сьогодні наступний ролик із циклу «Громадська робота». І хочу його розпочати з того, що сьогодні я все-таки вирішив створити ще одну групу у Фейсбуці, яка буде називатися ГО «Небайдужі українці. Життя простих людей». Запрошую вас долучатися до цієї групи. Будемо викладати нашу громадську роботу суспільну з різними напрямками. Я розумію, що спочатку, звичайно, повинна бути якась громадська організація на папері, але, на мій погляд, найперше це потрібна діяльність, а папери – це все потім. Сьогодні ми проводимо таку невелику акцію, про яку я недавно писав, «Живе дерево». Ми вже висадили більше 30 дерев, неплодових поки що, вербу, сосонку, дубок. Зараз ми висаджуємо берези і наступну партію сосонок на водоймах Срібні Роси. Хтось, можливо, скаже, що, звичайно, висаджують там, де їхня, скажімо так, територія, де їхні справи. Насправді це суспільне місце, і висаджуємо ми ці дерева не для себе, а для того, щоб вони радували з часом затінком і око простих відвідувачів, простих людей. На сьогоднішній день ми привезли більше 30 саджанців, і вони ось тут навколо прекрасної цієї чудової водойми будуть висаджені. Групу я створю сьогодні, запрошу в неї найбільш активніших наших володарчан. Є вже у мене план наступних громадських соціальних акцій. І ще раз хочу повторити, що ніхто, крім нас самих, порядок на цій землі, у цій державі не наведе. І поки ми самі не закатаємо рукава і не почнемо наводити у всіх питаннях, абсолютно виключно у всіх питаннях порядок, то ніхто за нас цього не зробить. Ніякі бійці ЗАТО, як раніше говорили, ніякі американці, японці чи ще будь-хто. Ще хочу зазначити, що досить невелика кількість активних громадян є в Володарці, або, можливо, вони очікують більшість із них свого часу. Долучайтеся до наших акцій, пишіть у Фейсбуці, пропонуйте свою діяльність, і разом ми сила. Все буде Україна. З вами був я, Ковальчук Роман. На все добре. Ставки Срібні Роси.